Вітаю вас, господарство. Мене звуть Марина Савіцька. 10 год я працювала на своїм любимому рок-радіо «Столиця». Займалася тим, чим більше за усе захопляюся у житті, музичною журналістикою. 10 год прямих ефірів. Але прийшов жнівень 20-го года, і пройшли несумленні вибори. Пройшли гвалтовні дії силовиків. И молчать про это мы, сумленные журналисты, не хотели и не могли. Именно тому мы пошли на забастовку, и именно тому наше керовництво сказало одно еще, что коли мы не сыдем с этой самой забастовки, коли мы не выйдем в эфир и не скажем, что в Беларуси все цудовно, шикарно, невероятно, вельми круто, мы повинны звольниться. Мы звольнились, амаль усе нашей радиостанции. Год я спробувала знайсти себе у інших суміжних 10 сферах і в антагентствах, працювала ведуча і у різних накірунках, вельми близьких. Але за гэты год я зрозуміла, що радіо моє захоплення, радіо моє життя, і я хочу менавіта радіо далі і займатися. У Беларусі гэта робіць абсолютно на сьогодні не варіант, тому що коли ти говориш правду, а не говорити правду я не хотіла, коли ти її говориш, ту саму правду, тебе садять у тюрму, у СІЗО. Менавіта тому праз год я з'їхала. Зараз я знаходжуся у Києві, я шукаю себе тут, у журналістці. Роблю повні репортажі, але, натурально, це не прямі ефіри, тому що тут, в Україні, я повинна розмовляти на українській мові, коли я хочу у прямий ефір. Разом з тим. Что дотично до пожеланий до немецких, именно до наших сябру из Германии, я могу сказать только одно. Напевно, вам лепш важно, чем вы можете это помочь. Максима, это полные стажировки для белорусских журналистов, сумленных журналистов. Максима, я еще что-то. Но я верю, что одной же у Беларуси все будет файно. И сумленная журналистика переможет. Дякую.